Ви представники організації «Національний спротив». І ми сьогодні стали на захист української вітчизни та нашої столиці. Жодна проросійська мерзота не зайде в Київ, а якщо зайде, вона буде знищена. І нехай ми проллємо всю власну кров, ця кров буде віддана за нашу батьківщину у боротьбі з російським окупантом. Ми закликаємо кожного з вас зараз взяти в руки зброю, незалежно ви перебуваєте в ще проукраїнських містах, чи ви вже перебуваєте під окупацією, і знищувати росіян, де це тільки можливо. Ці мерзоти мають горіти в пеклі, і ми маємо допомогти їм туди потрапити. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Спротив! Є!